Вітаю глядачі каналу. Сьогоднішнє відео, як ви вже могли зрозуміти, буде про Укрпошту. Чи хочу я її ганити, чи хочу я її хвалити, сам не знаю. Тому що це може бути просто співпадіння, теорія ймовірності, її ніхто не відміняв. Отже, що сталося? Продаю я мед поштою. Щоб дізнатися, до речі, який мед і які ціни, переходьте в телеграм-канал. От. Ну, менше з тим, продаю я мед поштою, і люди замовляють, і я його відправляю. 4 посилки я відправив Укрпоштою. З них 2 посилки було пошкоджено. Перша посилка, це там, ну, написала мені замовниця, каже: "Ой, все класно, так дуже дякую вам за мед. Все, сподобалось. Тільки є одне але." Маленька прикрість, каже, замовляла 6 літрів, і я відправляв там 2 відерка таких пластмасових, нові я замовив спеціально, щоб мед відправляти, 2 відерка, і одне було, каже, розбите. Мед повитікав, там все змішалося з тим там різним, що я уплотняв посилку. Ну, каже, нічого, ніхто не винний. Я забрала, каже, і все. На цьому ця історія закінчилась. Я відправляю ж не тільки Укрпоштою, Укрпоштою дуже рідко, взагалі тільки 4 посилки. А новою поштою я відправив десь посилок 10-15, не рахував, ну більше 10. Від 10 до 15 десь. До речі, зараз теж везу одну посилку на нову пошту відправляти. І от недавно, буквально пару тижнів тому, теж одна замовниця каже: "Прийшла я на Укрпошту забирати посилку, виносять мені її." Каже, я б навіть не звернула уваги, але бачу, щось працівниця пошти витирає руки і каже: "Ой, щось липке, а що там у вас?" А, ну, так на автоматі ця жіночка, що замовляла, ну, каже, ну, типу, нормально, там мед липкий. А потім, опа, як нормально, це ж не нормально, що він вже ж до рук лепне. Побита, значить. Давайте, каже, відкриємо, подивимося. Опа, на Укрпошті кажуть: "Ні, не можна нічого відкривати, ми нічого не відкриємо вам. Або забирайте, або не забирайте." Вона зв'язалася зі мною, от і каже, треба, щоб я дав дозвіл на то, щоб оглянути посилку, якусь там галочку поставити. Пішов я у своє відділення, так їм розказав оцю історію. Вони кажуть: "А ми не можемо ніяку галочку доставити, це ви можете зробити тільки в особистому кабінеті. От. Або дзвоніть на гарячу лінію." Я подзвонив на гарячу лінію. На гарячій лінії сказали, що, що як не можуть? Можуть, навіть якщо там не стоїть та галочка, якщо вона дійсно пошкоджена, клієнт, який забирає, має право її оглянути, а якщо не дозволяють оглянути, то можете дзвонити на гарячу лінію і писати скаргу на це відділення, там, де вам не дозволяють. Ну, але ж я не буду там, щоб наполягати, щоб той, хто замовив мед, щоб там розбирався з тим медом, що Укрпошта пошкодила. От. Я сказав, щоб вони теж подзвонили на гарячу лінію, і вони подзвонили. І їм сказали, що це є такий варіант, що воно має мені вернутися, ця пошкоджена посилка, якщо вони підозрюють, що вона пошкоджена і оглядати її не можна, має вернутися. Потім я її заберу і я напишу, складу там в присутності тих працівників пошти, напишемо акт. Напишемо акт, і вони мені повернуть гроші. Як це все відбувається? Це все відбувається так, що я по-любому плачу на Укрпошті туди і назад за доставку посилки тої пошкодженої, що вони побили, заплатив. І я читав, що повернуть мені вони ну, цю оголошену вартість посилки, а я завжди роблю нормальну вартість, ну, скільки воно дійсно коштує, а не скільки найменше можна, щоб дешевша була посилка. Я так не роблю. От, то посилка так якби застрахована на повну вартість, але вернуть вони лише 25%, я читав там десь на сайті, на їхньому, чи то було пару тижнів назад, не пам'ятаю де, десь в інтернеті читав, що вернуть 25% від
того, що я сплачу за доставку туди і назад. Тобто вони по-любому заробили. От, а я по-любому втратив. От, і ті, хто замовляли, теж розчарування, час втратили. Так що зараз я буду йти на Укрпошту і буду там оцю посилку, той акт робити, що там до чого, не знаю, все буду вам розказувати. А, до речі, там ще такий нюанс був, що людина, яка замовила, каже, що на Укрпошті, коли вона мала забирати, каже, там мед, воно побилось, повитікало. Вони кажуть, давайте зважимо. Зважили. І дивляться на ту вагу, яка написана на посилці, що важили в моєму відділенні перед відправкою. Кажуть, та що там повитікало? Нічого не повитікало. Навіть якщо і повитікало, то, ну, то як воно могло повитікати, якщо ми зважили, і посилка важить більше, ніж написано, от коли важили перед відправкою. Каже, як ми можемо щось вам вертати, як там ще більше всього є, там нема нічого менше, нічого не повитікало. Ну, от такі якісь пироги з тою Укрпоштою. Чи це співпадіння, чи ні, як ви думаєте, чи були у вас такі нюанси? Зараз через хвилинку ви дізнаєтесь. Я не знаю, чи зможу я там знімати, чи я не маю ні кріплення, нічого, треба буде розпаковувати, наскільки там буде все у відділенні проходити гладко чи не гладко. Тому що мені потрібне повернення коштів. От. І як це відбувається? Чи я маю забрати той мед собі, і вони мені ще гроші дадуть? Хоча там вже може бути не мед, а просто липка маса з упаковочного матеріалу. Медова маса. Ну, побачимо. Ви все побачите. Ну все, я під'їхав, я йду. Побажайте мені успіху. Причина, а... Да, воно тут все липке. Ну вона, от, дивіться, воно мед вилазить з нього. Ну, в зоні вона не пошкоджена. На ньому вилазили. Продукт пропитувався, ну, повилазив якимось чином. Не знаю. Питати, пошкоджена? Ні, не пошкоджена. Волога поповка? Ні. Ну як не волога? Як? Ну де волога? Ну, вона ж не волога, ну зверху. Ми ж не маємо права дивитися всередину. Ну, так... Пленку ж вони не замовляли, оцю стрейч-плівку. Стрейч-плівка може пошкодитись, може не пошкодитись. Головне вміст, а вміст пошкоджений. Ось, дивіться. Ну як працівникові пошти руки до неї лепли, і так само... Ну до нас прийшло, воно ж не легко. Воно вже висохло, поки туди заїхало, назад, потім я ще пару днів не йшов. Ну може й не було, ну але ж дивіться, вона реально... От. Убита. Може і пленка зверху була суха отут, я ж не спорю, вона ж не буде скрізь мокра, бо це плівка, то не газета. А тут тече. Дивіться, є от ці, ну, різні тут і картони, такі штучки, я поплетняв і зверху поклав гофрований грубий картон. В два рази складений, от виймаю його.
щоб не побилося. Ну, а воно... Тут взагалі його виймаємо, порожнє побите відро. І воно все там десь є, звісно, ну. Сняв, да. Даже в детальный опыт у меня не пускает. Параметры это все эти посылки. Повимазував вам ножика. Тут заявлено кілограм 894, а тут 3 кілограми 232. Як так може бути? Відправляли менше, прийшло. Може віси? Може віси щось? Не знаю. Не може бути. Тут все таке легке. Ну. До кілограма доволі ще 2. Кинули. Комедія. Так, я вже в машині, прийшов з Укрпошти. І що ми маємо? Значить, заплатив я за доставку 63 гривні цієї посилки. Горе посилочки, такої пригодницької посилки, 63 гривні. За те, що вона поїхала. Куди вона їздила? В Київ чи куди? Ну, в общем, поїхала в столицю і потім вернулася. Така екскурсія в неї була. Маємо 63 гривні. Потім маємо ми ось такий акт. Акт фіксації правопорушень, номер там туди-сюди, відділення. Так, номер посилки є, зафіксовано. Невідповідність вкладення виявлена під час огляду відправлення клієнтом. Чому так написали? Хоча це воно, ну, насправді не так, але написали так, тому що там... Не було підходящого варіанту, там не було інше, я так поняв з їхніх слів, не було, що там мокре вона, не мокра, пошкоджена, вроді не пошкоджена, ну візуально не видно, що вона пошкоджена. А якщо чуть-чуть відрізати або помацати її отак, видно, що там вже мед і воно таке липке. Ну і ви бачили, що яка її вага, більше як 3 кілограми, а відправляли кілограм 800, ну що це таке, я не знаю, може думаю, мед повилітав, картон розмок, і в якихось там по фізичних законах він став набагато тягший, як сам був мед і сам картон, чи як, ну, чи як це сталося, чи це просто антропогенний фактор, не знаю, ну в общем, якось так, сказали дзвонити на гарячу лінію, заплатив я за цю посилку і забрав я оцю всю липку масу. От. Може ще щось є гідне. Ну там добре, що жіночка дала мені спочатку туалетну бумагу. От. Потім дала мені працівниця серветки вологі. Я хоч повитирав руки, а то ж все руки липкі. Уявляєте, я там стою, 15 людей, і всі дивляться на мене, і всі слухають нашу справу. І я там стою, як на сцені. І... Ну, ще стоїш і ще з такими липкими руками, камера липка, все липке. Ту посилку, коли переносив з прилавка на оглядовий стіл, там до ваги вафля якась прилепла до неї, я навіть не побачив. Знаєте, хто на Укрпошті там лежить? Там до жіночки кажу, це ваша, я вже потім на оглядовому столі побачив, що вона під мою посилку. Жіночка каже, ні. В черги кажуть, та то ви захопили, як посилку забирали. Кажу, то вона прилепла, я не спеціально. Ну, в общем, всі розвлікалися там. Стояли в черзі, їм повезло, що я був перед ними. А зараз я буду з тим. Сказали, що це такий перший випадок, такого в них ще не було. Вони не знають, гроші вертати не будуть. Вони просто відділення. Є спеціально навчені люди в Києві, будуть розглядати. Може вернуть, може не вернуть. Якщо вернуть, то вони не знають, яким чином. В общем, все, вони свою справу зробили. От, і я їм дуже вдячний. Тепер я дзвоню на гарячу лінію. І якщо хочете, слухайте, що мені скажуть працівники, як діяти далі. Центр Укрпошти. Питання щодо працевлаштування. Натисніть 0. Відправлення в межах України.
Хочу сказати вам, як швидко дозвониться, бо я вже дзвонив перед тим. Нажимаєте 8. О, і натискаємо 1. Заява на розшук реєстрованих поштових відправлень, поштових переказів приймаються протягом 6 місяців з дня прийняття їх до пересилання. Найзручніший спосіб направити рекламацію – оформити її в електронному вигляді на офіційному сайті Укрпошти у розділі «Контакт-центр» онлайн-рекламація для внутрішнього поштового відправлення. Прослухати інформацію ще раз? Натисніть 1. Повернутися до попереднього меню? Натисніть зірочку. Повернутися до головного меню? Натисніть решітку. Для з'єднання з оператором? Натисніть 0. Натискаємо 0. Для поліпшення якості обслуговування ваша розмова може бути записана. А наша розмова точно записується на відео. Якщо ви оціните якість наданої консультації, відповівши на декілька запитань. Буду вдячний, якщо ви оціните якість цього відео. Сподобавши його вподобайкою після перегляду. Пасіте Укрпошту, мене звати Олександра, номер оператора 454, чим я можу вам допомогти? Доброго дня, Олександра, мене звати Едуард, і я телефоную вас з приводу... я тільки що вийшов з відділення Укрпошти, і тут ми склали акт, тому що я відправляв посилку, і... Укрпошта її пошкодила, її вміст. Вона мені повернулась, тому що замовник, кому я відправляв, отримувач її не забрав, бо вона пошкоджена. Тепер ми її оглянули, склали акт і в відділенні сказали, все, ми далі не знаємо, що робити, дзвоніть на гарячу лінію. Питання в тому, який алгоритм подальших моїх дій, от в мене є в правій руці акт, що мені робити, як мені отримати повернення коштів за вміст посилки. Едуарде, акт, який ви склали у відділенні, він має бути трьох примірників. Один, відповідно, отримуєте ви, один у відділення і один акт відправляють саме на місто Київ. Хрещатик 22, так, відповідно, підрозділ саме по місту Хрещатику буде опрацьовувати дану заявку. Ну, вони сказали мені, працівники відділення, що пішов на Київ, і там будуть опрацьовувати дану заявку. І один роздрукували собі, один дали мені. Далі що мені робити? Зі мною зв'яжуться, чи мені до вас час від часу надзвонювати? Загалом з вами мають зв'язатися, а вас мають проконсультувати. Вступіть, будь ласка, в актові. Ви вказували електронну адресу, можливо, вашу або вашу домашню адресу? Нічого, ні номера телефону, нічого. Тут тільки номер... номер шака і номер посилки, чи що це таке, я не знаю. І більше нічого такого. Номер відділення. Добре, я вас зрозуміла. Не зачекайте, будь ласка, на лінії зі самою інформацією. Добре. Очікування на лінії, Едуарде, як я говорила попередньо, відповідно, акт вам видали, вам перетелефонують наші фахівці. В даному випадку вам лише потрібно буде очікувати на зворотній зв'язок від наших співробітників. Два запитання. Не зафіксували ж мої дані, чи вони є зафіксовані, як зі мною зв'яжуться? Ваш контактний номер телефону. Саме за номером телефону мають вам зателефонувати. В акті він не вказаний, воно просто якось там в системі видно, чи як? В акті... По номеру відправлення є відповідно дані відправника, отримувачі відповідно, хто залишав заявку, тому будуть телефонувати. Ага, а який максимальний термін дається, щоб зі мною зв'язалися? Будь-яка заява, яка опрацьовується, це максимально, я лише можу озвучити термін, це 30 днів. Отримати відповідь ви можете значно раніше. Буде проведено розслідування, будемо перевіряти, де саме, на якому етапі ваше відправлення могло бути пошкоджено. Будуть перевірятися сортувальні центри, відділення і інші підрозділи. Тож потрібен час на те, щоб з'ясувати причини і саме місце, де ваше відправлення пошкодилось. Не знаю, я зрозумів просто
не уявляю, тому що я не працюю на Укрпошті, яким чином ви це зробите. У вас, може, якісь детективи є. І якщо потрібно, тут в акті не записано додатки до акту, дві крапки і дві лінійки є. Ну, але в мене є відео, я знімав розпаковку цієї посилки на Укрпошті безпосередньо з представниками Укрпошти. І наскільки вона пошкоджена, як пошкоджена, в мене все детально зафіксовано на відео. Добре, якщо ви маєте відеоматеріали, то ви можете зафіксувати цю інформацію, відправити нам на електронну пошту ukrposhta@ukrposhta.ua. В темі листа опишіть, будь ласка, номер відправлення, згідно якого стався даний інцидент. Опишіть ситуацію, напишіть, що зареєстрували акт, для того, щоб відповідно полегшити опрацювання вашого акту, для того, щоб зрозуміти, яке саме було пошкодження, адже ці матеріали, вони підуть. Угу. А яка ймовірність, що мені повернуть всю суму коштів? Інформація в мене відсутня більш детально, адже, знову ж таки, потрібно розбиратися, чи це саме вина Укрпошти, тому що також, якщо відправлення було упаковане саме відправником неналежно, то, відповідно, можуть відмовити. Проте точніше сказати, в мене відсутня можливість. Я читав, яким має бути належне пакування, і там були використані всі, ну, матеріали, ну, не всі, але оті, які допускаються і які потрібні при пакуванні, я їх використовував для того, щоб посилка була гарною. До речі, там було написано зверху крихке на ньому, я попросив, щоб написали. Ну, це якось не врахувалося. 4 посилки відправив за, ну, останній місяць Укрпоштою, 2 з них пошкоджено. Просто одну там отримувач забрав і все, і не хотів нічого. А цю не забрали. Так, я розумію про це. Я звучила як припущення, відповідно. Угу. Все ж таки, дивлячись, який характер саме пошкодження, чи це часткове якесь пошкодження, чи повністю відправлення пошкоджено, тому... Частково пошкоджене пластикове відро, з якого повністю витік весь мед, і тепер в посилці така медова упаковочна маса. Отак. Я вас зрозуміла. Ви отримаєте відповідь, дуже очікуйте, будь ласка. Добре, я буду очікувати. Дуже вам дякую, Олександро. Гарного дня вам. До побачення. Навзаєм дякую. Дівчинка, якось через мова, що десь на лінії, всього найкращого. Дякую. Добре. Шановні клієнти, будь ласка, оцініть якість обслуговування в контакт-центрі, надавши відповідь на 5 питань. Наскільки ви задоволені повнотою та достовірністю наданої інформації? Добре, я задоволений. Контакт-центру. Обійміть оцінку від 1 до 4. 4. Чи допоміг оператор у межах своєї компетенції у вирішенні вашого питання під час звернення до контакт-центру? Да, да, допоміг. Якщо так, чи допоміг оператор у межах своєї компетенції у вирішенні вашого питання під час звернення до контакт-центру? Якщо так, натисніть 1. Якщо ні, натисніть 2. А, 1. Натискаю. Чи задоволені ви вічливістю та доброзичливістю оператора? Так. Обійміть оцінку від 1 до 4. 4. Задоволені ви дзвінком до контакт-центру. Оберіть оцінку від 1 до 4. Де 4 повністю задоволені. Що б ви поставили? 1 взагалі не задоволений. Та я повністю задоволений. Наскільки ймовірно, що ви порадите своїм близьким та знайомим скористатися послугами Укрпошти? Оберіть оцінку від 1 до 4. Де 4 рекомендуватиму друзям та знайомим? 1 категорично не рекомендуватиму. О, я не знаю. Я поставлю 2. Дякуємо за надані відповіді. Ваша думка дуже важлива для нас. А ваша думка, яка важлива для мене, щоб вона, ця думка у вас була така, що потрібно повернути Едікові 300 гривень за посилку, а то на мені заробили цей от, я заплатив за доставку і все. Ой, ну от така, от такі то справи з Укрпоштою, ви все побачили. Чим то закінчиться, підписуйтесь на канал. От, і я потім скажу. Або замовляйте мед Укрпоштою, якщо хочете більше таких відео. Замовляйте в мене мед Укрпоштою, я буду вам відправляти.
Ну, це, до речі, може бути просто така собі теорія ймовірності спрацювала, як я вже казав. Просто десь щось пішло не так, я не знаю. Може, мені краще треба пакувати, там якось, не знаю, навіть сильніше. Ну, до речі, дійсно, якщо ви відправляєте мед, старайтеся його запакувати максимально класно, тому що наші оті лишні рухи. Мені тільки приїхати і поїхати, зараз пальне, яке дороге, до Укрпошти приїхати і поїхати, назад додому заїхати, вже 1 євро з кишені. Ще так приїду, скільки? Ще так 7 разів приїду сюди і назад, і вже та компенсація мені піде тільки на пальне. Ну все, до нових зустрічей, розказав вам таку пригоду з Укрпоштою, так що робіть висновки і розумійте, що це не є, що так буде завжди, так буде з вами. З вами, може, все буде гаразд, ваша посилка доїде і все буде класно. Я розказав просто, як було зі мною, ні на що не натякаючи. Пока. GoPro Stop Video.